Всім привіт! Наявні платівки, фінідові платівки, які є. Це Закарпатський народний хор Микола Попенка, Черкаський державний український народний хор, Буковинський ансамбль пісні і танцю, Буковинський ансамбль пісні і танцю, хор «Вірьовки», хор «Вірьовки», «Червона рота», Державний український народний хор «Поліський», народний хор «Клинок». Там з другого боку це пісні які. Це пісні. Міст. Стан платівок. Ладно. Ладно. Аж тут це є підклеї. Плачівка. Ідеально. Тут такий ячик. Стан теж ідеальний. Можливо, один-два рази таке слухалися. Аналогічна ситуація. Там ідеально. Тоже идеально.